Перший етап приватизації в Україні називають сертифікатним. З 1992 року до 2000-го мешканці області отримали більше мільйона сертифікатів. Тоді сотні підприємств вийшли з-під неефективного управління держави та отримали умови для залучення інвестицій. За весь період приватизації в області змінило форму власності 3130 об'єктів. Із них 761 об'єкт – це об'єкти державної власності, і 2369 об'єктів – це об'єкти комунальної форми власності. Зміна форми власності, в першу чергу, більше ніж 2500 об'єктів малої приватизації, в першу чергу створила умови для ринкової конкуренції в сфері торгівлі, побуту та громадського харчування. І дало суттєвий поштовх для розвитку саме малого бізнесу. Окрім приватизації, працівники регіонального управління уклали 800 договорів оренди державного майна. Загалом їх було 1200, і від них держава отримала понад 90 мільйонів гривень. У цьому році планують завершити передачу державних гуртожитків у комунальну власність в області. За усі роки регіональне відділення взяло участь у розгляді 500 судових справ. З 2000 року за рішенням судів до державного і місцевого бюджетів надійшло близько 1,5 мільйона гривень. Михайло Шкільняк каже, більшість приватизованих підприємств сьогодні успішно працюють. Там вчасно платять зарплату, надходять інвестиції, помітний розвиток. І хоч приватизація в Україні завершується, фонд держмайна працюватиме і далі. Тут переорієнтують діяльність на процес обліку і управління майном державного сектору економіки.